Artileri Korps Tentara Donetsk pertama mengganggu evakuasi dan mengalahkan detasemen musuh. Rekaman videonya dirilis di media resmi militer Republik Rakyat Donetsk tanggal 5 Februari. Dalam rekaman, kendaraan lapis baja pengangkut personel Ukraina berusaha mengevakuasi rekannya yang terkepung dan terluka. Namun serangan artileri satu Korps Tentara Donetsk datang. Tembakan artileri dipandu drone pengintai mengganggu evakuasi musuh atas unitnya. Kendaraan tempur infanteri musuh yang dialokasikan untuk tugas ini mundur setelah serangan pertama, meninggalkan infanterinya di bawah tembakan. Akibatnya, para pejuang Ukraina menderita kerugian besar akibat tembakan artileri kami, demikian keterangan videonya. Dari kubu Kiev, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menyampaikan kabar gembira telah menyelamatkan 116 prajurit Ukraina hasil pertukaran tawanan perang dengan Rusia. Konflik Rusia dan Ukraina mendekati bulan ke-12, belum ada tanda-tanda perdamaian. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні маємо добру новину. Ще 116 українців звільнені з російського полону. Із них 114 рядові та сержанти, 2 офіцери. Воїни нашої армії, Національної гвардії, тероборони, ВМС, прикордонники, ДСНС. Ми незмінно працюємо для того, щоб повернути додому усіх наших людей, які утримуються в російській неволі. Я щасливий щоразу, коли це вдається. Я дякую усій нашій команді, яка забезпечує обміни усьому координаційному штабу ГУР, Буданову, Усову, Єрмаку, Клименко, Малюку, Лубінцю. Я дякую кожному, дякую усім, хто допомагав. Звичайно, варто згадати Дениса Монастирського. Цей обмін готувався ще за його участі. І його загибель дійсно велика втрата для нашої держави. Загалом від 24 лютого нашій команді вдалося повернути вже 1762 українців і українок з російського полону. Я дякую також усім, хто задіяний в допомозі цим нашим людям після їхнього повернення. Усім, хто лікує, відновлює документи, допомагає вирішити проблемні питання для звільнених з полону. Це відображає головний сенс того, що ми робимо. Відновлюємо і захищаємо нормальність життя для наших людей у вільній країні. Говорив сьогодні з Ріші Сунаком, паном прем'єр-міністром Великої Британії. Дуже важлива розмова, дуже вагомі речі ми з ним готуємо. Подякував пану прем'єр-міністру, усім британцям за допомогу нашій державі. Зараз в Британії наші хлопці вже почали навчатися на танках «Челенджер». Це хороша машина і буде серйозна річ на полі бою. Разом з нашими партнерами щодня робимо все, щоб наші воїни мали достатню силу для захисту від держави-терориста. Обговорили також інші перспективні речі, які можуть зміцнити нашу оборону. Окремо торкнулося питання загрози міжнародному олімпійському руху, яка виникла через слабкість міжнародної спортивної бюрократії. Через тих, хто намагається фактично дозволити Росії пропагандистське використання спорту. Я радий, що у світі чують нашу позицію про те, що олімпійські принципи мають бути однозначно захищені від держави-терориста. Сьогодні ж я підписав відповідні документи, щоб зробити черговий крок для захисту та очищення нашої держави від тих, хто на стороні агресора. Є подання від Служби безпеки щодо осіб, у яких зафіксована наявність російського громадянства. Завтра ж буде зроблений ще один юридичний крок на виконання санкційних рішень РНБО. І ми працюємо для того, щоб синхронізувати наші санкційні рішення з юрисдикціями партнерів. Вороги вільного світу не мають права користуватись вільним світом заради своїх інтересів. Ще одне. За 346 днів такої війни мені часто доводилося говорити, що ситуація на фронті жорстка. І що ситуація стає жорсткіше. Зараз знов такий час. Час, коли окупант кидає все більше і більше своїх сил на те, щоб зламати наш захист. Зараз дуже важко. У Бахмуті, у Вугледарі, на Лиманському та інших напрямках. Але зараз, як і кожного дня, із цих 346 стійкість наших воїнів вирішує все.
наша стійкість. Не якісь там намагання і плани Росії, а хоробрість і рішучість наших бійців. Результативність і швидкість усіх, хто забезпечує та допомагає забезпечити наші сили оборони. Уважність і переконливість усіх, хто захищає міжнародні позиції України. Міцність і єдність нашого народу, усіх, хто працює заради нашої перемоги. І усіх, хто підтримує наших героїв і українську державу. Зберегти усі елементи нашої стійкості – це гарантувати перемогу. Слава усім нашим воїнам. Dякую усім, хто допомагає. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.